Світловодськ потерпає від холоду. В льотній академії можливе скорочення. Та як кропивничани писали диктант єдності. В День української мови та писемності вітаю вас на телеканалі «Вітер». Холод у квартирах, школах, садочках. У Світловодську 2 тижні тому опалювальний сезон стартував, але тепло до приміщень не доходить. Місто вкрито поривами, а чиновники з теплопостачальниками котрий рік у відсутності опалення звинувачують один одного. Чи є шанс у світловодчан зігрітися цієї зими або хоча б врятуватися від захмарних рахунків за холод, дізнавалася Євгенія Ніколаєва. Наталія Маляренко проживає у центрі Світловодська, у триповерхівці по вулиці Шевченка, 11. В її квартирі батареї досі холодні. 15 градусів, обогріваємося, купили керамічну плиту. Ну, обогріваємося так, в одній кімнаті. Остальне все холодно. А діти є? Да, маленька. Боліє постійно. А скільки років тут? 3. 200 багатоповерхівок у Світловодську без опалення. З 26 шкіл і садочків топиться лише у 5 закладах. Тому після 2-тижневих канікул школярі на навчання не вийшли. В кабінетах навчального закладу в приміщеннях було 11-12 градусів тепла. Тому вчора на комісії вирішили, в міськвиконкомі вирішили сьогодні почати дистанційне навчання для дітей. Батьки, що працюють, дітей водять до холодних садочків. В одній з груп термометр показує 11 градусів. Ясла тут обігрівають електропанелями. Кілька днів тому біля цього садочку ліквідували порив, але тепла так і не подали. Наш спортивний майданчик, вже роботи закінчені, все виконане і зарите. Половині навчальних закладів теплопостачальне підприємство досі не підписало акти про подачу тепла. Світловодськ побут підписує зазвичай щороку акти готовності закладів освіти до опалювального сезону. Цього року було підписано 11 з усіх, що він обслуговує. Найбільша претензія до управління освіти була така, що маємо замінити вентилі в підвалах. Запланували ці роботи на наступний рік. В цілому хочу зауважити, що ці вентилі в такому стані вже 20 років. Пориви у Світловодську чи не на кожному кроці. На годиннику 13 година, центр міста Світловодська, вулиці перериті, але жодних ознак, що тут щось робиться, немає. Чому вулиці міста в траншеях, а оселі холодні, йдемо спитати у теплопостачальника. На територію підприємства «Світловодськ побут» нас не пустили. Керівник телефоном каже, тепло дають. Решта відповідальності на міській владі. 28 жовтня почався опалювальний сезон. Ми подали цим закладам тепло. Чому вони не приймають ці заклади? Це вже питання не до мене. Там зона розмежування не моя, розумієте? Є внутрібудинкові проблеми. Є інші проблеми, да, є у мене на трасі проблеми, але ж ну немає такого хаосу, як вам розповідати. Я не знаю, хто це таке мог вам розказати. У міськраді кажуть, старі мережі не витримують навантаження, а утримувати їх у робочому стані мають тепловики. Кожен рік одне і те саме. У нас повністю зношені мережі. Вони повністю перериваються, перекопуються. У нас в місті можете побачити, це не секрет. Вони знаходяться на балансі і утримуються СПТО «Світловодськ побут». Тобто, і як вони експлуатуються, чи оброблюється відповідно хімводоочистка і запускається в мережу, це вже питання до СПТО «Світловодськ побут». Аби міськрада могла ремонтувати мережі і контролювати подачу тепла у Світловодську, теплопостачальне підприємство необхідно повернути з приватної у комунальну власність. Це право чиновники наразі відстоюють у суді. А поки радять містянам, що потерпають від холоду, складати акти про відсутність тепла у будинках, аби не сплачувати гроші за холод. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Невакцинованих вчителів вимагають повернути на роботу. З такими вимогами до музичної школи імені Нейгауза у Кропивницькому прийшли обурені батьки. Там 3 педагогів відсторонили від роботи через відсутність щеплення, а у дітей скасували індивідуальні музичні заняття. Деталі Анна Гончаренко розкаже. З десяток батьків зібралися біля музичної школи імені Нейгауза. Вимагають повернути на роботу викладачів без щеплення. Таких у навчальному закладі 3. Свої вимоги виклали в письмовій заяві. У нас все йшло по графіку. Вчителька в нас дуже, дуже по скрипці, дуже талановита. Вона дуже гарно учить. Діти дуже люблять музику, вони біжать на музику. І тепер вони сидять вдома. А зараз проблеми виникають в зв'язку з цією гуманною постановою. Ми вважаємо, що це незаконно, що це суперечить Конституції. Хочемо розмовляти з директором, знайти альтернативу і
продовжувати навчання повноцінно. Не всі батьки поділяють позицію невдоволених. Вони несуть загрозу, во-первых, дітям, якщо вони не вакциновані. Якщо вони, мені кажеться, якщо вони хотіли працювати і для них це було актуально робота, то вони, напевно, провакцинувалися, моя така думка. У музичній школі працює 52 педагоги, серед них троє невакцинованих. Їх відсторонили від учора у зв'язку з наказом Міністерства охорони здоров'я. Чітко прописано в постанові, ще раз. Також чітко прописано про те, що якщо керівник цього не зробить, він буде мати штраф. 34 тисячі штрафів. 17-34 наразі до 117 тисяч. Єдиний вихід – повернутися до роботи, вакцинуватися, нагадує керівниця школи відстороненій викладачці. Але жінка щепитися відмовляється. Сподівається отримати довідку про протипокази. Я очікую на те, що все ж таки я отримаю цю довідку 028. Можливо, як буде якісь роз'яснення більш такі детальні і, можливо, врачі почнуть їх видавати, ці довідки. Наразі в мене є довідка про антитіла, яка підтверджує те, що я перехворіла на коронавірус. І там досить високий рівень антитіл. Відсторонені викладачі заробітної плати не отримують. Втім, невакцинованих педагогів в музичній школі не звільнятимуть, запевнила директорка. Батьки ж вимагатимуть повернення вчителів через інші інстанції. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Скоротити штат працівників планують в льотній академії Національного авіаційного університету у Кропивницькому. Відповідний наказ виконувача обов'язків начальника льотної академії оприлюднили минулого тижня. Таке рішення пояснюють нестачею грошей. Наступного року, згідно з новими правилами фінансування, льотна академія недоотримає третину цьогорічного бюджету. Тому скоротити планують зо 300 осіб. Кого саме вирішуватимуть керівники підрозділів? Працівники вишу кажуть, це призведе до знищення академії. Тому готують колективне звернення до керівництва області та Національного університету з проханням врегулювати питання. Цифра стосовно недофінансування близько 2,5 мільйонів щомісяця до кінця цього року календарного. Для того, щоб з початку календарного року ми не потрапили серйозні такі проблеми. Була розпочата процедура скорочення. Якщо було заявлено про створення міжнародного аеропорту, то чому таке відношення до льотної академії, унікального закладу, 70-річного історією? І от ми зараз нікому не потрібні. Радіодиктант Національної єдності писали сьогодні вранці кропивничани. Так щороку українці святкують День писемності та рідної мови. До флешмобу у Кропивницькому педагогічному університеті зазвичай долучаються студенти та викладачі. Цього року перевірити свої знання вирішили ще й пенсіонери. Марія Тарасенко розкаже детальніше. Ви її любите? Слухаємо наступне речення. Учасники флешмобу напружено слухають текст. Диктує власний твір усій країні письменник Юрій Андрухович. Пишуть радіодиктант Національної єдності у Центральноукраїнському педагогічному університеті. Серед присутніх вперше є студенти університету третього віку. Ми ж вивчаємо сучасну українську мову. Через те, звісно, готувалися. Як змогли, так і готувалися. У нас є ті, хто будуть писати диктант дома. Ми так домовилися. Так що у нас дуже багато. У нас буде писати диктант більш ніж 300 чоловік, наскільки я перерахувала. Виявляється, охочих дуже багато, хоч ми й не робили широкої реклами, де ми будемо проводити цей диктант, але люди, радіо працює від людини до людини, бо всі хочуть об'єднатися навколо усеукраїнського радіодиктанту Національної єдності. Перевірити свої знання прийшов Володимир Бричка разом з дружиною. А тут вперше я пишу на українській мові. От. Раніше ми тут писали диктанти польською, тому що я з польської полонії. Для мене не було складно, тому що я вивчав українську мову. Я з задоволенням прийшов на диктант. Дружина Володимира все життя розмовляла російською. Вчити українську почала після Революції Гідності. По телевізору я почала навчатися. І муж, чоловік в сім'ї завжди, він казав українською мовою. Я училась то там, то тут. То взяла учебник, почала студіювати учебник, писала конспекти. Потім почала мислити по-українськи, потім стихи почала писати.
Тривав диктант 20 хвилин. Опис про осінь слідом за пам'яттю Андрухович написав у власному стилі. Як автор обіцяв раніше, в диктанті використав кілька маловживаних слів. Для мене диктант був нескладний, адже були багато відомі слова. Але читався він надто швидко. І не встигали, я думаю, майже багато людей не встигали записувати слова. Не дуже повільне диктування. Короткі речення були дуже повільно, а дуже складні речення швидко. Я навіть не встигала їх записувати. І що я хочу сказати, сам зміст і текст просто чудовий. Для перевірки диктант протягом доби необхідно надіслати на електронну скриньку Українського радіо. Оригінал твору оприлюднять на їхньому сайті 11 листопада. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Де краще відпочити на Кіровоградщині? Дізнатися від сьогодні про це можна в інформаційно-туристичному центрі області. Його відкрили у науковій бібліотеці Чижевського у Кропивницькому. Відомості про так звані магніти області відтепер будуть зібрані в одному просторі. Тут можна переглянути фотографії від людей, що подорожують Кіровоградщиною, отримати інформацію про місця відпочинку, де краще замовити тур в залежності від побажань клієнта. Працюватиме центр щодня на першому поверсі бібліотеки. Потенційні туристи можуть прийти туди, отримати всю повну інформацію. І буклети, і візитівки про заклади харчування, заклади розміщення тимчасового. Можливо, це будуть сільські зелені садиби, цікавить людей, або якісь туристичні локації чи туристичні маршрути. Працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали з професійним святом в Олександрії. Тематичний захід влаштували в інформаційно-туристичному центрі. Працівників закладів культури, майстрів і аматорів запросили на фотовиставку Віталія Попкова, героями світлин якої стали самі ж діячі мистецтв. Не обійшлося і без частувань. У нас тут творча атмосфера, тому що ми знаходимося в нашому такому будинку історичному, де жив наш такий відомий славіст Дмитро Чижевський, і тут знаходиться інформаційно-туристичний центр Олександрія. Крім того, що презентація фотовиставки нашого Віталія Попкова, крім того, в нас ще буде презентація власних виробів еко-снеків Софії Ример, яка представить свою продукцію, тобто не тільки в творчому контексті, як культура, яка співає, танцює, а і творчо працює і виробляє якісь вироби. Доєднуюсь до привітань діячам культури. Окрім творчого задоволення, бажаю ще й фінансового. Далі про погоду Марія Тарасенко. А ви залишайтеся з вітром. До холоду додалося ще й слизько. Перші нічні морози очікують нас 10 листопада. У середу буде малохмарна погода без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 2 до 8 градусів тепла. Вночі знизиться до -4-6 градусів. У Кропивницькому в день очікуємо 5-7 градусів вище нуля, вночі 2-4 градуси морозу. За таких погодних умов служба автомобільних доріг попереджає водіїв про ожеледицю. Будьте обачні за кермом. До нової зустрічі!